У Тернопільській обласній організації Українського Червоного Хреста приймають заявки на грант для створення або розвитку власної справи. Переселенці, ветерани та їхні сім'ї, люди з інвалідністю можуть отримати до 100 тисяч гривень, розповідає координаторка проєкту перезавантаження Оксана Теслюк. Юлія Галушка – переселенка з Енергодара. Жінка каже, хоче отримати грант для початку власної справи з продажу рослин. Також, розповідає Юлія, хоче отримати освіту. У мене освіти немає. Так сталося, що я не змогла її отримати свій час. Наразі бухгалтер або права отримати. Якби що, так можна, десь щось в таксі там можна потрапляти, правильно? Якийсь заробіток вже є. Оксана Теслюк розповідає, проєкт перезавантаження розпочали у серпні минулого року за фінансової підтримки іспанської та швейцарської організації Червоного Хреста. Ми можемо дати 60 грантів цього року. Основна мета проєкту – це, щоб людина отримала дохід і, відповідно, навантаження на місцеві бюджети знизили ми в такий спосіб через зниження виплат соціальної підтримки для людей, які її потребують, коли не працюють. І це можна зробити в два способи. Або допомогти людині працевлаштуватись на якусь найману роботу, або дати грант. Переселенка з Харкова Світлана Торбіна каже, прийшла, аби навчитися водити авто. Я скінчила теорію, я її здала з першого разу, а від'їздити години я не можу. За словами Оксани Теслюк, від початку роботи проєкту до організації звернулися приблизно 200 людей. З них 20 людей подали анкети на отримання гранту. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.